Слава Богу! Молись, мій друже, кожної хвилини, не вибирай для цього днини чи години, молись, як час, коли у серці радіщі тривога, усе неси перед лицем до свого Бога. Молись завжди, ти втіхи не знайдеш на світі, і без молитви рана у душі ще більш буде боліти. Молись, бо в тій простій розмові з Богом знайди спокій для серця стомленого свого. Молись, бо тяжко так буває свято жити, лишається слізьми у Бога прощення просити. Молись, розказуй все без перешкоди, Він допоможе все знести, Він не відійме нагороди. Молись, боротися, бо треба вірити, любити, і всі незгоди, труднощі, весь біль перетерпіти. До неба твердо йти, назад не оглядатись, лише вперед без страху сумніву пересуватись. Молись, бо в боротьбі не зможеш ти стояти, коли отець не буде сили посилати, коли над прірвою в житті не раз будеш ходити. Ти помолись, Господь відкриє шлях, щоб не грішити. Молись, коли в путі знесилений журбою, коли запас сердечний погасився марнотою, коли не знаєш, як насправді треба жити, ти помолись, Господь відкриє шлях, щоб не грішити. Молись, щоб у неправді злі не потонути, щоб голос пастиря Христа вміти чути, щоб певність, надію, живую віру мати, щоб не спіткнутись, не впасти, а перемагати. Молись, бо лиш молитва – то зв'язок із Богом, і відповідь із неба ти побачиш згодом. Лиш серце в пустоті своєї йому відкрий, рясний дощ благодаті отець нього проліє. Молись, Господі, твоє вічне твердиня, могутня скеля щит твого спасіння. Молись, Бог прагне з тобою розмовляти і впевненість, спокій, підтримку хоче дати. Молись, бо твоя сила тільки в Божі, і мир то, що є в нім, не знайдеш при дорозі. Хай серце буде щирим, як в дитини. Молися за спасіння кожної людини. Молись, молитва, як джерело в пустелі, як між провалям твердинею невидимої двері, як між над привою до берега спасіння. Молись, повік ти не побачиш тління. Амінь.